Як проросійські наративи потрапляють у світовий інфопростір і якою має бути протиотрута до російської пропаганди, ми запитаємо у Ольги Герасим'юк, голови Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Пані Ольго, добрий вечір. Доброго вечора. Отже, пані Ольго, зрозуміло, що перемога в реальній війні має поєднуватися з перемогою у війні з російською пропагандою. А РФ зараз продовжує закидати в голову українцям оцю всю вибухівку з брехні, наклепів, політтехнологічних різних фейків. На вашу думку, як можна з цим боротися? Які можливості має Україна? Чи можна взагалі цю машину пропаганди здолати правдою? Єдиний спосіб долати правдою, але є ще й технічні можливості. Для цього треба працювати, ну, з цим працюють відповідні органи. Є такі підходи до вирішення проблем, як технічний, тобто фізично припиняти мовлення джерел російської пропаганди. До речі, про один із останніх. Буквально днями наші колеги з Франції повідомили нам, це регулятор Арком, наш колега, наш партнер, це французька Нацрада, так би мовити, повідомили про те, що вони надіслали на супутник Eutelsat повідомлення про припинення мовлення компанії НТВ «Мір». Це якраз у руслі нашої співпраці з французами. Ми надавали їм свої докази того, що російська пропаганда працює не лише на українську територію, що вона нищить європейського слухача, глядача, отруює його, принижує. Телекомпанія НТВ «Мір» неодноразово розповідала усьому світові про те, що українці – це фашисти, нацисти. Підходили, ну, власне кажучи, я не буду переказувати все, що вони говорили. Факт той, що їхнє мовлення сьогодні припинене. І це тільки одне з останніх повідомлень. Зараз не можу сказати достеменно, ну, перелік ще тих країн, де перестали вони бачити цю кампанію, ще буде нам повідомлений нашими колегами. Але це факт. Перелік кампаній таких наданий і над цим працюють. Скажу також, що ви тут переді мною, я чула трохи, дуже детально пояснювали, як працює сьогодні пропаганда через західні медіа. І це, до речі, в фокусі якраз роботи і Національної ради, тому що ми розуміємо, що сьогодні інформаційна війна перейшла у свою другу стадію, коли другу фазу, так би мовити, вийшла на інший етап, коли вони починають заходити через західні ЗМІ. Ясна річ, що нам потрібно відповідати. Для цього нам треба моніторити все, що відбувається там, і відповідати. Ми пропонуємо цю інформацію нашим партнерам. Ми їм розповідаємо про те, що ми фіксуємо в ефірах російських медіа і як це впливає на їхні. Фактично, це така наша дуже важлива робота. Медіа-освіта, медіа-грамотність – це важливо не тільки серед українців, але і на Захід. Серед українців, до речі, також надзвичайно це важливо, тому що сьогодні одна справа, що ми можемо тут з вами працювати, розповідаючи через ефір марафону, правду людям. А інша справа, що сьогодні ми живемо в епоху цифрову, і пропаганда сьогодні заходить через цифрові платформи. Численні телеграм-канали, численні суспільні мережі, вони отруюють так само людей. І я дуже покладаюся на те, що ми невдовзі матимемо в країні новий закон про медіа, який, я впевнена, ми вже восени проголосуємо. І там є дуже важлива частина, якраз розділ 9, який дає у руки і нам, зокрема регулятору, а взагалі це очікування всього суспільства, механізми боротьби із цією пропагандою, чого досі не було в нашому законодавстві. Крім російських ЗМІ, є ж ще такі медіа-колаборанти, так можна назвати, які заходять теж через різні канали до нас. Скажіть, як боротися з ними і чи можна взагалі їх якось виявити до того, як вони себе проявлять?
Ну, знаєте, це війна. Інформаційна війна – це війна. Тобто диверсанти, колаборанти – це серйозна робота, як їх виявляти, як їх знешкоджувати. Звичайно, на тих територіях, де ми не можемо провести моніторинга, Національна рада по всій країні моніторить зараз все, що відбувається в медійному просторі, то безперечно на таких територіях, як окупований Херсон, там окуповані інші території, з цим тяжче. Але ми маємо свідомих громадян, які звідти знаходять можливість повідомляти про такі факти. Ось таким чином ми, наприклад, мали досвід із херсонським колаборантом, який ВТВ-канал, який спершу виходив на зв'язок з Національною радою, переконував, що, наприклад, той сальдо гауляйтер Херсона, про якого нещодавно було багато розказано, як його вже транспортували, здається, до Москви з певною проблемою з життєвою. Так? Так от вони його включали в ефір, про це нам повідомили, і ми вже перші ознаки колаборації зафіксували. Ми вступили в переговори з нашим мовником, тому що, розумієте, на територіях окупованих можна і під дулом автомата змушувати людей працювати, але виявилося, що наші підозри не були не даремні. Цей мовник потім піднявся на російський супутник і продовжив мовлення в руслі російської пропаганди, транслюючи російську пропаганду на Херсон, на херсонців. Я хочу повідомити, якщо вони там нас якийсь спосіб чують, що це не залишиться без відплати. Наші правоохоронні органи мають усю інформацію, ми її доносимо туди, доводимо фактами. Тому такі речі не пройдуть просто так. Ви ж бачите, що ведеться і партизанська боротьба на тих територіях. Я думаю, що в інформаційному просторі такі партизани знайдуться так само. Ну і також, колеги, я вважаю, що нам потрібно буде всі ці докази того, що росіяни через свої медіа, через ті медіа, які вони тут у нас розставляють для того, щоб вони працювали, вони сприяють тим злочинам, тим терористичним актам, які відбуваються у нас. Ми в Національній Раді. Те, що відбулося у Вінниці нещодавно, цей страшний жах, який відбувся в Оленівці нещодавно, ми фіксуємо через призму того, як медіа цьому сприяли, як вони готують, між іншим, російське суспільство, західне суспільство до того, що це можливо, що це нормально, що це у відповідь на помсту українців. Ось така підготовка медійна. Це є співучастю злочині, а то і, я би сказала, провокація таких злочинів. Тому Національна Рада фіксує все це, і невдовзі всі ці факти будуть також передані у відповідні органи. Таким чином ми нашу боротьбу продовжуємо. Пані Ольга, у нас менше хвилини лишилось, але я все-таки хочеться спитати ще за окуповані території, раз уже зайшла мова. Чи вистачає взагалі потужностей наших передавачів, щоб глушити російське телебачення, щоб наші люди бачили там наші програми? Так, глушіння – це парафія військова, а ми, свою чергу, можемо в інший спосіб. Це, в першу чергу, це збільшення потужності наших передавачів. І наші українські мовники зараз вже роблять це. Я можу сказати вам про те, що завдяки співпраці Національної ради з відповідними органами, з Генштабом, з ЗСУ, сьогодні вже радіостанції «Радіо Марія», «Радіо М», «Радіо Джаз» в Запоріжжі, деякі цифрові мультиплекси в Запоріжжі, програми Суспільного в Чернігові та області, програми Українського радіо в Миколаєві чути краще завдяки тому, що наші мовники збільшили потужність таких передавачів. Це прекрасно. Пані Ольга, вибачте, дуже вибачаюся, але, на жаль, час закінчився, мушу вас перебити. Ми зрозуміли, що доступ до інформації на окупованих територіях люди отримують. Дякую вам дуже. Це була Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення.